подій України та світу дізнаєтеся в подробицях. Студію Катерина Лисенко вітаю і сьогодні у випуску. Довгоочікуваний обмін, переговори про повернення наших бранців із Росії на фінальному етапі, коли українці будуть вдома. Замість концерту в Польщі – реанімація. На Львівщині в страшну ДТП потрапив автобус із дітьми, у якому стані постраждалі. Туманний Брекзит туманного Альбіону. Переговори про вихід із ЄС завели британський парламент у глухий кут, що очікує на країну. Наймоторошніша справа в новітній історії Німеччини. Суд виніс вирок чоловікам, які зґвалтували 32 дитини. Скільки винуватці проведуть за ґратами? Апеляційний суд задовольнив скаргу захисту фігуранта справи про збиття малайзійського Боїнга MH17 Володимира Цемаха. Його звільнили з-під варти під особисте зобов'язання. Про гучну справу розкаже Ірина Баглай. Мовчки під конвоєм Володимир Цемах заходить до судової зали. Неговіркий в апеляційному суді у столиці, Цемах, екс-керівник протиповітряної оборони Слов'янської бригади так званої ДНР, 2015-го в інтерв'ю на окупованій території розповідає, як був свідком падіння малайзійського Боїнга MH17 і навіть як ховав бух, із якого було запущено ракету по борту. Його вдалося затримати під час спецоперації в червні цього року. Військова розвідка разом із спецпризначенцями вивела його з окупованої території. Тоді один військовий загинув, один отримав тяжке поранення. У Києві Цемаха заарештували і інкримінували йому участь у терористичній організації. Участь у діяльності терористичної організації і організації вчинення терористичного акту, внаслідок якого загинули українські військовослужбовці. Ці кадри в липні 2014 року облетіли весь світ. 298 людей прямували з Амстердама до Малайзії рейсом MH17. У лайнер поцілили ракетою з пускової установки ЗРК «Бук». Згідно з міжнародним розслідуванням, «Бук» доставили з Росії на окуповану частину Донбасу. Звідти здійснили пуск ракети, а потім установку повернули назад у Росію. Усі, хто перебував на борту, загинули. У Росії свою причетність до цього злочину заперечують. Українська сторона каже, що для звинувачення у причетності до збиття пасажирського лайнера Цемаха беззаперечну доказову базу зібрати не змогли. Судове засідання тривало кілька годин. Рішення відпустити Цемаха під особисті зобов'язання. Звільнити Цемаха, вони будуть бути в залі суду негайно. Тепер за життя пана Цемаха буде відповідати сам пан Цемах. Безпека підозрюваного – одна з причин залишати його під вартою, каже прокурор, адже відстежити місце його перебування фактично неможливо. Він не носитиме електронний браслет. Ірина Баглай, подробиці, телеканал «Інтер». Проти звільнення Володимира Цемаха сьогодні виступали представники Нацкорпусу. Біля апеляційного суду в Києві пройшов масштабний мітинг. Звільнення підозрюваного у справі MH17 не відповідає національним інтересам України, вважають учасники акції. У Нацкорпусі також вимагають виключити Цемаха зі списку обміну полоненими. Коли звільнять українських бранців, які перебувають у Росії, процес начебто зрушив з місця. Про нього президент говорив ще від дня інавгурації. Весь цей час Київ та Москва ведуть складні переговори. Сьогодні з РФ пролунали чергові заяви. Чого чекати, розкажуть мої колеги. Звільнення полонених українців президент Володимир Зеленський обговорив під час першої своєї телефонної розмови з Володимиром Путіним. І поставити крапку в цьому питанні планували на зустрічі нормандської четвірки у вересні. Однак щойно суддя апеляційного суду оголосив рішення стосовно Цемаха, як у Російській Федерації заговорили про звільнення полонених українців. На Східному економічному форумі Володимир Путін анонсував масштабний обмін. То ми фіналізуємо наші переговори по поводу обмінів. Я думаю, що він буде таким достатньо крупним, масштабним, і це вже було б хорошим шагом вперед в сторону нормалізації. Медведчук зараз буде мене мучити по цьому питанню. Знаю, що він особливо переживає за кілька фігурантів, які знаходяться в містах лишення свободи в Російській Федерації, і нам достатньо складно було приймати рішення в отношении конкретних людей. Як в Україні чекають на цей обмін, на зустрічі тета-тети з Володимиром Путіним наголосив сам Віктор Медведчук. Благодаря тому, що нам дали можливість зустрітися в Лефортово з гражданами України, які відбувають наказання в Російській Федерації, ми вместе з моїм колегою по партії господином Арбіновичем проведали господина Карпюка і господина Клиха. І, ну, це люди знакові для України, вони отримали строки
лишения свободы, осуждены в Российской Федерации. Естественно, благодарность от родственников, потому что мы по просьбе родственников это делали. Благодарность от них, потому что ну, они ощутили и не только привет Родины, но и то, что есть внимание, есть те люди, которые вот, делают все для того, чтобы они были освобождены. Если такая возможность когда-то появится. Володимир Путін також наголосив на участі Віктора Медведчука у переговорах щодо обміну полоненими, як і застеріг українську владу від тиску на опозицію. Діючі на сьогодні власті в Києві ризикують наступити на ті ж самі граблі, на які наступало і прежнє українське руководство в лице прежнього президента, бувшого президента господина Порошенка. Если сегодняшняя власть начнет с преследования оппозиции, то ничего хорошего из этого не получится. На мой взгляд, было бы большой ошибкой, если бы предпринимались попытки мешать реализации их конституционных прав. Що ж до остаточної дати обміну полоненими, жодна зі сторін поки що її не називає. Як і кількість українців, яких планують звільнити. Андрій Хоменко, подробиці, телеканал «Інтер». Нацрада з питань телебачення та радіомовлення звернеться до суду з позовом про анулювання ліцензії телеканалу «Ньюзван». Мовник розцінює це рішення як наступ на свободу слова в Україні, впровадження цензури та спробу нової влади витіснити всі незалежні ЗМІ з медіапростору. Всі подробиці в нашому матеріалі. До побачення, українське телебачення. Анулювати ліцензію телеканалу «Ньюзван» запропонувала Нацрада з питань телебачення на сьогоднішньому черговому засіданні. Рішення підтримали всі члени комісії. Канал нібито розпалює ворожнечу та несе ненависть у висловлюваннях. Нацрада вже підготувала документи для звернення до суду. Глядачі та прихильники телеканалу «Ньюзван» зібрали чисельний мітинг під стінами Нацради. Вони прийшли, аби підтримати журналістів та ведучих улюбленого телеканалу та відстояти свободу слова в Україні. Я выступаю против того, чтобы закрыли телеканал «Ньюзван». Телеканал «Ньюзван» он отвечает за свободу слова. Потому что на украинские форматы и нас народ против. Всегда ходят представители всех политических партий. Так вот, я против того, чтобы журналистов били. Никто не имеет права бить журналистов любого канала. На захист «Ньюзвану» також стали народні депутати Вадим Рабінович, Олег Волошин та голова Комітету парламенту з питань свободи слова Нестор Шуфрич. Дії проти незалежних телеканалів – прямий наступ на свободу слова та демократію в країні, заявили вони. Більше того, Вадиму Рабіновичу на засіданні Нацради не дали виступити. Нібито через те, що спілкувався він російською. З засідання Вадим Рабінович одразу вирушив на телеканал у студію. Він певен, медіаресурс наказують за вільне висловлювання політиків та громадських активістів. Канал судять за высказывания в прямом эфире. Это значит, что вот то, что сейчас зачитывалось в прямом эфире, можно все каналы, которые транслировать, точно так же отключить завтра. Слова, за которые судят канал, они вообще уникальны. Но я скажу только о себе, я не буду трогать никого, я сейчас скажу о себе. Это лично мои слова, я их повторяю. Я буквально хочу сказать, это я выступаю перед партийцами, четыре слова. Для тех миллионов украинцев, которые видят нас на экране. Ми об'єднались заради миру, це по-перше. Ми зупинимо тарифний геноцид, це по-друге. Ми встановимо мир на Донбасі, з нами мільйони українців. Все. Я хочу ще раз повторити. Ми встановимо мир на Донбасі, ми зупинимо тарифний геноцид. І ви знаєте, що я зараз слышав на Нацсовете? Ви не мали права говорити слова «тарифний геноцид», тому що те, що робиться в країні, це не тарифний геноцид. Не доведено, минулі сюди. Не доведено провину журналістів, щоб вони зараз відповідали за слова гостей студії. Вважаю ці звинувачення абсурдними. Зараз не буду говорити, що таким принципом можна закрити всі телерадіокомпанії України. І закінчити свободою слова. Хочу нагадати, що принципи комітету викладені в акті про державну незалежність. Сьогодні під час ефіру в коридорі телеканалу відбулися сутички. Представники націоналістичних організацій напали на Олега Волошина, депутата від опозиційної платформи «За життя». Молодикам не сподобалися його висловлювання. Інші мітингували під стінами Нацради. При цьому не могли пояснити, чому саме прийшли. Без коментарів. То чому? Які написи у вас на плакатах? Чому ви не коментуєте? Прочитайте.
О 7 годині ранку працівники телеканалу «Ньюзван» розпочали телемарафон «Не свобода слова». Перші особи держави, експерти та політики в студії закликали звернути увагу на зневагу до свободи слова в Україні. Також провели телемост з Брюсселем. В прямий ефір вийшли євродепутати від Великої Британії Джеймс Уелс, Німеччини Максиміліан Кра та Найтан Гіл, член Комітету з прав людини Європарламенту. Вони стали на захист телеканалу. У нас є правила, яких має дотримуватися будь-яке медіа, але є дуже чіткі правила для політиків з будь-якої сторони дебатів. Ми не можемо просто допустити, щоб політик з однієї якоїсь партії контролював весь ефір. Загалом я сказав би, що свобода слова у медіа дуже важлива. Адже якщо ви не дозволите вашим людям вільно говорити, вільно думати те, що вони самі хочуть, то як взагалі, як нація, ви будете прогресувати? Як ви будете дебатувати про ці проблеми? Я не думаю, що варто очікувати, що вам допоможуть представники влади. Те, що ви сьогодні робите, тобто розказуєте європейській громадськості про те, що відбувається, це правильний шлях. Україні потрібна підтримка Західної Європи, Євросоюзу. Вони хочуть грошей, вони хочуть відкрити ринки, і вам потрібно розказувати про ці проблеми тут, в Брюсселі. Ми можемо допомогти. Україна готова захищати свободу самовираження і свободу преси, чого, на жаль, зараз нема. Перевірка «Ньюзвану» незаконна, в цьому певен директор телеканалу. Він каже, це лише перший дзвоник. Під удар можуть потрапити й інші канали, а отже загалом свобода слова в країні. Тиск здійснюють вже багато років. Нас намагаються судити за висловлювання суб'єктивну думку гостей ефіру. Да, ну це нонсенс. Ну це просто нонсенс. Але ви самі все бачили, наші думки і доводи не були почутими. Це було, як я вважаю, на мою суб'єктивну думку, таке судилище, яке влаштувала Нацрада. Хочу сказати, що і журналісти в першу чергу телеканалу «Ньюзван» завжди виконують професійно, якісно свою роботу. Я думаю, будуть повиконувати і в майбутньому. І ми зробимо все для того, щоб, якщо не прислуховуємося до думки мільйонів глядачів, знаєте, дуже гарний принцип. Не подобається, не дивись. Але чомусь канал подобається, чомусь його дивляться. Рішення щодо позбавлення телеканалу ліцензії прийняли заздалегідь, кажуть опозиційні політики. Один з членів Нацради Сергій Костинський навіть заявив про це під час прямого ефіру на одному з телеканалів. Також засідання було лише формальністю, і доводити щось Нацраді не було сенсу, певні народні обранці. Крім того, законність засідання під великим питанням. Все через те, що один з її членів, той самий Костинський, не має 5-річного досвіду роботи на телебаченні. А отже, він не може бути членом Нацради. Крім того, на неї чинили серйозний тиск. Адже представники націоналістичних угруповань силоміць вірвалися на сьогоднішнє засідання. Тим часом колектив телеканалу відстоюватиме свободу слова. Міжнародна редакційна рада вже готує звернення до суду через спробу анулювання ліцензії. До неї входять і депутати Європарламенту. Вони вважають рішення Нацради безпрецедентним та просять президента України втрутитись у ситуацію. Триває боротьба за результати виборів у 198-му окрузі. Нагадаю, тут переміг депутат самовисуванець Сергій Рудик. Утім, кандидати, що програли, намагаються оскаржити вибір українців. Справу у ці хвилини розглядає Верховний суд. Більше у нашому матеріалі. Справу щодо встановлення результатів у 198-му окрузі почали слухати у Верховному суді від самого ранку. Представники партії влади, які програли симпатії виборців, вимагають провести перевибори в окрузі. Декількома рішеннями судів встановлено порушення під час встановлення результатів голосування з виборів народних депутатів в межах одномандатного виборчого округу номер 198. Дані порушення, відповідно, на даний час Центральною виборчою комісією не усунуті. Адвокати Сергія Рудика наголошують, саме він є законним і єдиним переможцем в окрузі. Жодних підстав переглядати результати немає. Жодною нормою закону не передбачено визнання виборів недійсних, можливо, тільки визнання виборів такими, які не відбулися. Тобто, маючи на меті знову зрив встановлення ЦВК результатів виборів, це, я вважаю, їхня мета. З моменту голосування його опоненти почали буквально завалювати суди однотипними скаргами і програли вже 50 судових справ, наголошує Сергій Рудик. ЦВК уже двічі проголошувало його переможцем, і він навіть склав у Верховній Раді депутатську присягу. Проте картки для голосування так не отримав і досі. Прийняття народним депутатам присяги означає те, що він приступив до виконання своїх обов'язків. І ви думаєте, це аргумент для наших чиновників з апарату Верховної Ради, секретаріату ЦВК, нічого подібного. Я досі сьогодні змушений перебувати в невизначеному статусі. Якщо б наші суди, адміністративні, Черкаський,
6-й апеляційний, Вищий касаційний, біля якого ми зараз знаходимося. Велика палата Верховного суду хотіла розібратися по суті, достатньо було просто проаналізувати цей документ. Це протокол засідання окружної виборчої комісії, так званий безперервний. Тобто він фіксує похвилинно дії окружної виборчої комісії 21 і 22 липня, коли окружна виборча комісія приймала документи від дільничних виборчих комісій. А це єдиний аргумент, який в суді постійно оскаржує сторона, яка програла вибори. У самій ЦВК наголошують, жодних зауважень до результатів голосування на 198-му окрузі не було. Позиція Центральної виборчої комісії щодо кожного із тих рішень, які приймались, а послідовно приймались декілька рішень, вона ґрунтувалась на вимогах чинного виборчого законодавства і була обґрунтованою. Ну, суд не погодився з усіма тими рішеннями, які були прийняті Центральною виборчою комісією, і на сьогодні ми маємо виходити із цього і виконувати судове рішення. Ситуацію сьогодні обговорили і на круглому столі у Києві за участі представників європейської мережі спостерігачів ЕНЕМО. Українські громадські активісти, які моніторили хід виборів, передали в Брюссель матеріали справи. Ну, це досить така, знаєте, сумнівна тенденція, коли, наприклад, кандидат, який програв від влади, може в спосіб адміністративного тиску, в спосіб якогось певного, знаєте, вже задіяння певних таких інструментів влади, просто переглянути результати виборів. Як це відбулося? Було написано кілька скарг, вони всі були типові, знаєте, як однією рукою писали. Вони всі були подані в порушення термінів заднім числом. 198 округ – це найбільш, я вважаю, просто кричуща ситуація. Фактично відбувся рейдерське захоплення результатів виборів. Тобто кандидат, який переміг, кандидат, який вже прийняв присягу, фактично вже приступив до виконання депутатських повноважень, наразі не може їх виконувати, оскільки є рішення адміністративного апеляційного суду. Юристи наголошують, подібний судовий тиск на волевиявлення громадян – небезпечний прецедент. Насправді це дуже серйозна ситуація, що склалася, і вона буде мати наслідком і в наступних виборчих процесах. І зараз ми будемо мати вибори в об'єднаних територіальних громадах, надалі будемо мати місцеві вибори. Якщо ця ситуація залишиться такою, як є, або буде змінено і будуть впливи на результати виборів, ми будемо мати дуже великі проблеми в майбутньому. Справу щодо спроби змінити результати виборів на 198-му окрузі вже передали в європейські інституції. Громадські активісти наголошують, вже незабаром Київ може очікувати на жорстку реакцію європейських політиків, адже подібні прецеденти – порушення міжнародних норм права. Олексій Пшемиський, Ірина Розова, Дмитро Курченко. Подробиці телеканал «Інтер». Печерський райсуд дозволив силою притягнути екс-очільницю Нацбанку Валерію Гонтареву на допит. Вона фігурує у справі про зловживання службовим становищами чиновниками НБУ. Нині вона перебуває у Лондоні. Які перипетії супроводжують цю резонансну справу, знають наші журналісти. Її чекають на допит, а вона в інвалідному візку. На відео, що з'явилося сьогодні, Валерія Гонтарева розповідає про найкращу ортопедичну лікарню, в якій перебуває після ДТП. Охоче демонструє краєвид з вікна, свій гіпс і милиці. Я сюди потрапила після аварії, у мене були багаточислені травми. Вот, и сейчас я нахожусь в госпитале до сих пор и хочу показать, наверное, мою палату, чтобы было понятно, где я нахожусь. Ну вот, начнем, наверное, показывать часы. На самом деле сегодня 5, наверное, они показывают 4 сентября, но сегодня 5 сентября. Вот показываю вам панораму Лондона, чтобы все хорошо видели, где я нахожусь. Вот показываю вам мою палату, чтобы всем хорошо было видно, каким аппаратом я подключена. Утім, ані про свідків цієї ДТП, ані про обвинувачених в Україні нічого не відомо. Знає про це лише сама постраждала, яка не забуває згадати і про підпал авто своєї невістки в Києві. Вони на ній їздили, і вона стояла во дворі їх дома. Вот, эта машина принадлежала
моей невестки, у которой такое же имя, как у меня. Але й підпал викликає багато питань, кажуть політологи, бо він збігається в часі з рішенням суду про допит Гонтаревої. Знаєте, у мене складається враження, що тут можна так, да, декілька таких гіпотетичних суджень зробити. Перше, ну от схоже, що є спроба з боку Валерії Гонтаревої вибудувати таку лінію захисту, що от її переслідують, а навіть загрожують її життю, тому я хочу залишитись в Лондоні, дайте мені політичний притулок. Тому що, от якщо ми почуємо всі заяви і коментарі у цих всіх ситуацій, я не знаю, чи це збіг обставин, чи справді щось, не таке влаштовані речі, ми не можемо точно виключати, що оцей, скажімо так, ланцюжок подій пов'язаний зі спробою Гонтаревої або якоїсь групи, так, захистити себе, в тому сенсі, щоб не повертатися в Україну, посилаючись на те, що, бачите, все це є небезпечно, я не хочу повертатись, ну ви ж бачите, що відбувається. Бажання Гонтаревої залишитись у Великій Британії експерти пояснюють її давніми зв'язками з президентом Петром Порошенком. Гонтарева, звичайно, є ключовою людиною взагалі в імперії Порошенка, тому що вона відповідала за всі фінансові транзакції. Вона ж працювала з Порошенком не тільки до під час після Революції Гідності з 14-го року і до цього. Тобто вона такий безцінне джерело інформації по проводках, про офшорах, про все, що тільки завгодно. Це раз, це одна історія. Друге, це історія з банківською системою. Там, да, що робила Гонтарева для того, щоб знищувати банки, просто відверто знищувати банки, які можна було не знищувати таким чином. А ситуація проста, це був інструмент перерозподілу активів. Звичайно, що є дуже багато незадоволених тим, що відбувається. Звичайно, що почалися процеси, і Гонтарева починає доганяти її гріхи, які вона наробила. Утім, навіть такі ходи не гарантують Гонтаревій політичний притулок і громадянство Англії, стверджують експерти. Тож, ймовірно, екс-голові Нацбанку все-таки доведеться завітати до України. Оксана Вовк, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. Солом'янський суд столиці дозволив затримати колишнього очільника Нацкомісії з регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Дмитра Вовка. Нагадаю, НАБУ підозрює його в розробці формули «Роттердам плюс», що спричинила різке підвищення ціни імпортованого вугілля. А це вплинуло на вартість електроенергії. Сам Вовк, який, за даними ЗМІ, нині перебуває у Брюсселі, всі звинувачення спростовує. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що рішення суду не бачив і від слідства не переховується. У столиці правоохоронці заблокували офіс компанії «Укренергом». За даними ЗМІ, працівники Нацполіції проводять обшуки в компанії у справі щодо привласнення 40 мільйонів гривень з бюджету. Вхід до будівлі заблоковано, співробітників наразі не випускають, повідомляють журналісти. Вищий антикорупційний суд України розпочав свою діяльність від сьогодні. Корупційні кримінальні провадження, як нові, так і ті, що вже слухаються в інших судах, повинні бути передані до ВКС. Глава держави заявив, що пропонуватиме Верховній Раді зосередити антикорупційний суд виключно на справах топ-корупції. Продовжать мої колеги. Судовий розпорядник антикорупційного суду хизується новеньким приміщенням суду. Каже, тут можуть поміститися майже 200 слухачів. Ця зала – одна з найбільших. Спеціальне приміщення для ізоляції і забезпечення безпеки осіб, які тримаються під вартою. Ви бачите, що тут немає клітки, яку ви можете бачити в багатьох залах судових засідань по Україні. Обладнаний суд за останнім словом техніки. Плазмові телевізори, відео та аудіофіксація, а ще власний ютуб-канал. На ньому транслюватимуть всі засідання, які не містять державної таємниці. Ми маємо на меті отримати справедливе судове рішення. Виправдувальний вирок, обвинувальний вирок. Але найголовніше те, щоб в майбутньому таке рішення, яке б воно не було скасовано в Європейському суді з прав людини. Тому що для нас цінність – це людина, демократія, верховенство закону та боротьба з корупцією. Для допиту свідків, які хочуть залишитися в тіні на території суду, існує спеціальна таємна кімната, доступ до неї закрито. Загалом у антикорупціонерів два приміщення – одне на Хрещатику, інше – на проспекті Перемоги. Ми хочемо перемогти корупцію, не боротися з нею, а перемогти. І я думаю, що це дуже символічно, що саме Вищий антикорупційний суд знаходиться на проспекті Перемоги. Головне завдання суду – розглядати справи проти топ-корупціонерів. Судді відібрані, їх перевіряли міжнародні партнери. Перед вами сьогодні дійсно великий виклик. І це не просто повернення
громадянам вкраденого через покарання топ-чиновників, топ-корупціонерів нашої країни. Це повернення громадянам відчуття і віри в те, що дійсно в Україні є справедливість. Утім, чи вистачить сил питання, адже вже першого дня очікують близько 3000 справ, а суддів усього 30. Галина Якушко, Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Результати ЗНО на вибір. У Солом'янському розсуді столиці вже четвертий рік розглядають справу колишнього керівника оцінювання якості освіти Ігоря Лікарчука. Чиновника звинувачують у махінаціях з результатами незалежного оцінювання. За даними громадських активістів, горе-чиновник підмалював 2000 результатів ЗНО. Тож, чому справу так повільно розглядають, подробиці в матеріалі. Його бали наслідок кропіткої роботи протягом шкільних років. Однак іноді отримати високий результат на зовнішньому незалежному оцінюванні можна й іншим шляхом – корупційним. Наприклад, через домовленість із екс-очільником установи Ігорем Лікарчуком. Протягом 7 років горе-чиновник підробив понад 2000 результатів оцінювання. Здебільшого завищував бали дітям керівників влади, правоохоронних органів і депутатів. У липні 2015-го Кабмін відсторонив Лікарчука від посади, відкрили кримінальне провадження. Однак довести справу до кінця ніяк не можуть. Цю справу спеціально передають зараз до антикорупційного суду, аби поміняти колегію суддів. Адже після змін справа все-таки ж повернеться до цього ж суду знов. І її просто буде розподілено на нову колегію, і знов цих 3 роки, які вислухалась справа, відмотаються назад, і знов все почнеться по-новому. Відбувається таке собі затягування, адже уже неодноразово зі сторони захисту потерпіли, так як уже неодноразово зі сторони адвокатів підозрюваних намагалися чинитися дії, які спрямовані на повернення обвинувального акту до прокуратури. І якби в цьому вбачається схема затягування. Тож чому справу ніяк не доведуть до кінця? З цим питанням активісти звернулися й до суддів Солом'янського суду міста Києва. Провели пікет, намагалися зустрітися з очільницею установи. У робочому кабінеті її не застали. Справа 15-го року. Ну, то ви знаєте, нічого не можу сказати, тепер не знаю, в якій статті. Ну, я розберуся, що там ця ситуація добре, а потім вже ми вирішимо, як ми будемо працювати далі. Але спочатку голова суду порекомендувала направити запит. Мовляв, щоб дати більш вичерпну відповідь, потрібно вивчити матеріали справи. Вас такий кіт вдома поміщення прийомний. Вона там дасть свій телефон, і тоді вже було. Вдалося поговорити активістам із суде, яка веде цю справу. Горбатовська переконує, справу слухають за вимогами законодавства і рекомендує активістам прийти на засідання. Ви самі все бачите, чому воно так розслаблюється. Ні, ну ми просто вже декілька разів ходили і постійно переносять. Для цього, за словами Горбатовської, є кілька причин. Ця справа була знята по наявці сторін. Коли ця справа була знята у зв'язку з тим, що здійснюється розгляд підвартної справи. Активісти стоп-корупції переконують, за слуханнями справи стежитимуть і надалі. Та сподіваються, що на процес звернуть увагу й нові очільники правоохоронних органів. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Подробиці телеканал «Інтер». Засилля фальсифікацій. За оцінкою Асоціації постачальників України, майже третина товарів на наших полицях підроблені, тоді як у Європі фальсифікату у 6 разів менше. Як відрізнити оригінал від підробки, розбиралася Лариса Зубанко. Вот сигарети поддельные, не пойдут. Науку фальсифіковані алкоголь або сигарети відрізнити неможливо, адже підроблену акцизну марку виявляє лише спеціальний пристрій. Завод, що виробляє акцизні марки нового покоління, в Україні лише один. Розташований він у Києві. Підприємство було учреждено в 2000 році, в февралі місяці, 2 февраля. І в течение 3 років це стало одним з самих технологічних і самих розвитих підприємств голографічної отраслі в світі. З точки зрения технологій, это стало одно из ведущих предприятий в мире. Мы входили по объему выпуска продукции примерно в 5 мировых лидеров, а по технологиям, ну, мы так считаем, может, это скромно, не скромно, но в 3 точно.
Перед тим, як потрапити на акциз, марка проходить кілька ступенів обробки. У голографічне зображення у вигляді коду науковці закладають інформацію про товар. Тут його можуть зробити як із звичайного напису, так і з об'ємного предмета за допомогою 3D-сканера. Підробити таку марку неможливо, стверджують науковці. Виготовляють на заводі й голограми для офіційних документів і навіть банківські картки. Industrial Innovation Group має сертифікацію від Visa та MasterCard. За час свого існування завод виробив майже 200 мільйонів карток міжнародного використання. Ми в прошлом году провели капітальну реконструкцію. Ми дооснастили абсолютно самим современным оборудованием по персонализации, которого, в принципе, в мире, ну, наверное, несколько единиц всего есть, и система контроля качества контрольных марок. Чтобы вы понимали, одновременно здесь может быть информация порядка 200 миллионов номеров в день. И мы знаем, кто что сделал, в какую коробку она попадает, на каком рулоне. Списывается поштучно, мы можем и через год, и через два сказать, на каком рулоне, где что было. Вартість акцизної марки на упаковці сигарет дорівнює вартості восьмої частини однієї сигарети, а от марка на алкогольному виробі – вартості однієї краплі напою. Та акцизний збір за новітньою технологією допоможе не лише наповнити державний бюджет, а й захистити український ринок від підробок, стверджують керівники підприємства. Система Track and Trace, в отличие от любой другой системы индивидуальной маркировки, должна обладать следующими пунктами. Это государственная система, данные принадлежат государству, заказы на производство акцизных марок делает государство, лицензируем государством предприятием под акцизных товаров. Более того, дистрибуцию этих марок обеспечивается под контролем государства. Згідно з оцінками науковців, за умови запровадження такої системи, за рік до держбюджету від акцизного збору за тютюн і алкоголь додатково надійде близько 2,5 мільярдів гривень. Лариса Зубенко та Денис Швець. Подробиці. Телеканал Інтер. Найбільші виробники мінеральних добрив в Україні заявляють про тиск з боку антимонопольного комітету. І йдеться про сьогоднішнє рішення чиновників. Як воно вплине на десятки тисяч працівників хімгалузі? Докладніше далі. Антимонопольний комітет України ухвалив рішення накласти штраф у розмірі 107 мільйонів гривень на компанію NF Trading. Чиновники звинуватили найбільшого виробника міндобрив в Україні, який надає роботу десяткам тисяч людей у зловживанні монопольним становищем, та постановили розділити компанію. У групі ДФ, якій належить Остхем та NF Trading, таке рішення називають спробою знищити вітчизняну хімічну промисловість та лобіювати інтереси конкурентів українських виробників міндобрив. Там наполягають, що таким чином антимонопольний комітет надав перевагу інтересам російських компаній в обхід вітчизняного хімпрому. До того ж, представники бізнесу виробництва азотних добрив вбачають вплив колишньої влади на антимонопольний комітет. Тож у холдингу сподіваються, що невдовзі керівництво антимонопольного комітету буде змінено, а нові очільники зважено підійдуть до справи. Рішення ж про накладання штрафів обіцяють оскаржити в судах усіх рівнів, аби чиновники-корупціонери були покарані, а інтереси українського виробника міндобрив захищені. Битва за сою у господарському суді столиці сьогодні продовжили розгляд справи рейдерського захоплення підприємства «Каховка Протеїн Агро». Нагадаю, старі власники підприємства, які заборгували банку мільйони доларів, через суд намагаються повернути майно. Роботу найбільшого виробника сої в Україні усіляко блокують. Утім, сьогодні свій позов старий власник, компанія «Каховка Пром Агро», в останній момент вирішила відкликати. Оскільки ми не визнаємо позов, то ми не заперечуємо проти того, що позивач його відзиває. Позовну заяву то «Каховка Пром Агро» залишити без розгляду. Дана ухвала набирає законні сили після строку з моменту проголошення. Може бути оскаржена протягом 10 днів шляхом подачі апеляційної скарги. У Харкові не припиняються нападки на торговельний центр «Барабашова». Деякі підприємці самовільно намагаються підключитися до електромереж, не дотримуючись технічних регламентів. Це може призвести до пожежі в найбільшому в Східній Європі торговельному центрі. Подробиці далі. Суперечки біля торговельних місць із викликом поліції. Конфліктами останнім часом закінчується спілкування адміністрації з десятком підприємців, які називають себе ініціативною групою. Ці люди, які часто самі не мають тут бізнесу, створюють штучні конфліктні ситуації, намагаючись самовільно підключити магазини своїх прибічників до електропостачання. Технічний спеціаліст підтверджував, що можна. Якщо можна, значить просіть у нього, він вам предоставить відповідний документ. А чому? Він не такий гражданин, як ми, чи що? Чи дизінератор може бути такий? Він на атомному топливі працює, на наркотиках, на оружі. На чому? На роботу, що їм не можна тут працювати?
Підприємці, які не виконують договірні зобов'язання і як наслідок відключені від електроенергії, тепер намагаються встановити в магазинах дизель-генератори. Кабелі, які вони проводять, не витримують навантаження, попереджають енергетики. А це може призвести до пожежі в найбільшому в Східній Європі торговельному центрі. В зв'язку з тим, що в даному торговому об'єкті, во всіх торговому об'єкті не торгують верхньою одежою, знаходяться парові утюги, кондиціонери, у некоторих електрочайники, дана електропроводка не відповідає цим токоприємникам. И не выдержит этой нагрузки, то есть закончится это коротким замыканием и, повторюсь, пожароопасной ситуацией последствий. На адресу ж адміністрації торговельного центру, яка намагається попередити продавців про небезпеку таких підключень, надходять погрози. Запрошувалась документація дозвільна на прокладку даних ліній, але ми отримали категорический відказ в грубій формі і вплоть до угроз. При обращенні к ним постійно получаємо угрози. В адміністрації кажуть, самовільні підключення так званих активістів – це ланки одного ланцюга, що веде до міського голови Геннадія Кернеса, який намагається у будь-який спосіб відібрати успішний торговельний центр. Підприємці, працюючи на нашому торговому центрі, успішно працюють самі і тримають свої сім'ї. В відносині Барабашова ведеться зараз рейдерська атака під предлогом створення комунальних ринків, яких реально в місті де-факто немає. Використовується различные методы манипуляции, создается негативная репутация. В этом принимает участие, скажем так, несколько человек, псевдопредпринимателей, которые дезинформируют основную массу людей на торговом центре Барабашова и поддерживают конфликтные ситуации. Щодня на території торговельного центру Барабашова перебувають близько 70 тисяч людей. Тож адміністрація попереджає, намагаючись запобігти можливим страшним наслідкам такого недбалого поводження з електрикою, на початку тижня підприємці звернулися зі зверненням до міської влади Харкова з проханням припинити нападки на торговельний центр Барабашова і не порушувати атмосферу стабільності і доброзичливості. Документ уже підтримали більше як 3 тисячі підприємців. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Британського прем'єра притисли до стінки. Борис Джонсон зазнає однієї поразки за іншою в парламенті. Тепер депутати не дозволяють йому провести дострокові вибори. Чому триває протистояння уряду та парламенту? І хто із родичів зрадив прем'єра? У матеріалі Світлани Чернецької із Лондона. Чергового удару прем'єрові завдав власний брат. Джо Джонсон подав у відставку у розпал політичної кризи. Молодший брат Бориса в уряді відповідав за університети, науку та інновації. На відміну від прем'єра, він противник Брекзиту. І нарешті вирішив, що більше не зможе толерувати дії брата. Останніми тижнями я розривався між відданістю сім'ї та національними інтересами. Це напруження неможливо вгамувати, тож настав час іншим перебрати мою роль депутата та члена уряду. Якщо навіть власний брат не довіряє прем'єрові, то що й говорити про парламент? Тут Борис Джонсон зазнає поразку за поразкою. Він втратив більшість і наполягає на необхідності дострокових виборів. Та депутати відмовили йому і у цьому. Це перший лідер опозиції на моїй пам'яті, який відмовився від запрошення до виборів. І я можу лише здогадуватися про причини, які криються за його нерішучістю. Боюсь, що очевидний висновок тут один. Він не вірить у свою перемогу на виборах. Утім, за рішенням лідера опозиції стоїть холодний розрахунок. Він не хоче дострокових виборів до дня Брекзиту, щоб жодним чином не наразити країну на вихід без угоди. Пропозиція дострокових виборів зараз – це як пропозиція яблука білосніжці від злої королеви. Адже він пропонує не яблуко і не вибори, а отрути жорсткого Брекзиту. Справа в тому, що прийнятий напередодні закон про заборону жорсткого Брекзиту ще не набув чинності. Він має пройти голосування у Палаті лордів та отримати підпис королеви. Це, без сумніву, одна із найбільших політичних криз у повоєнній історії Британії. І найжорсткіша битва уряду та парламенту. Новий закон зобов'яже прем'єра просити відстрочки Брекзиту у Брюсселю. Але Борис Джонсон обіцяє не робити цього за жодних умов. Тож дуже вірогідно, що уряд вигадає спосіб, як уникнути виконання цього закону. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу Інтер.
Винні. У Німеччині винесли вирок у справі, яку називають наймоторошнішою у сучасній історії країни. Двох чоловіків, які зґвалтували щонайменше 32 дитини, засудили до тюремного ув'язнення. Більше розкаже Тетяна Логунова. Вони зруйнували 32 дитячі долі. З таких слів розпочала сьогоднішнє засідання суддя, а потім зачитала вирок винні. Головний обвинувачуваний Андрес Ф. проведе за ґратами 13 років. Його спільник Маріо С. на рік менше 12. Після звільнення обидва все одно житимуть з електронними браслетами, щоб поліція могла за ними стежити. Цей процес став одним із наймоторошніших в історії сучасної Німеччини. Частину засідань навіть проводили в закритому режимі. Обвинувачені зізналися, що вони протягом десятиліть гвалтували дітей, як дівчат, так і хлопців. Найстаршій жертві було 13 років, наймолодшій – 4. На цих кадрах місце злочину – кемпінг у місті Люхде на заході Німеччини. Саме тут у фургонах жили Андреас і Маріо. Тут і шукали своїх жертв. Вони обіцяли дітям покатати їх на поні або зводити до парку розваг. Часто брали з собою прийомну доньку Андреаса Ф. Дівчинка теж протягом років була жертвою гвалтівників. Акти насильства над дітьми злочинці фотографували і фільмували. Діти все життя відчуватимуть наслідки цих страшних злочинів. Це складно навіть уявити. Їх гвалтували з першої ж нагоди. Одна із жертв розповіла, що це сталося в туалеті магазину з продажу господарських товарів. Майже з усіма жертвами злочинців досі працюють психологи. У них розлади сну, фобії, важкі депресії. Дівчинка, інтереси якої я представляю, погано спить, боїться темряви, має великі проблеми у школі. Після того, як вона дала свідчення в суді, почалася терапія, і зараз справи пішли вгору. Я розмовляв з її мамою, вона не може дочекатися, коли це все закінчиться. Вирок винесено, втім досі не зрозуміло, чому злочинців викрили так пізно. За даними німецьких журналістів, про акти наруги батькам у різний час розповідали, що найменше 6 дітей, і дорослі повідомляли про це в поліцію. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чорний список поза законом США суд визнав протиправною базу даних підозрюваних у тероризмі, яку веде ФБР. Кого до неї внесли і чим загрожує, якщо твоє ім'я у цьому списку, знає Дмитро Онопченко. Щонайменше 1 200 000 людей з усього світу ФБР включило до спеціальної бази даних. Перелік тих, хто може бути причетний до терористичних організацій або співчувати їм. База даних постійно оновлюється, і основна проблема в тому, що доступ до її записів є тільки у співробітників високого рангу. Для решти, зокрема і для прикордонників, у відповідь просто висвічується напис. Є людина з таким ім'ям і прізвищем в цій базі чи немає? Ось і виявляється, що самі люди про те, що їх внесли до чорних списків, дуже часто дізнаються просто в аеропорту. Під час реєстрації або ще гірше – на пересадці, коли їм кажуть, ви не можете потрапити до Сполучених Штатів. Ваше ім'я з'явилося у базі даних. Таким людям дуже часто не видають американські візи. Ну, а якщо це вже громадяни Америки, то їх ретельніше обшукує поліція і відмовляють у пільгах і контрактах. Ось тільки згідно із правилами про внесення до бази даних ФБР самих людей не повідомляють. Більше того, виникає безліч проблем через однофамільців, коли страждають ті, чиє ім'я і прізвище збігаються із фігурантами списку. У підсумку кілька громадських організацій подали в суд, і він несподівано підтримав вимоги. Федеральний суддя в окружному суді Східного округу штату Вірджинія постановив, урядова база даних порушує права тих, кого до неї внесли. Мовляв, ризик помилкових рішень надто великий. Ось тільки прямих вказівок. А що тепер робити? У своєму рішенні служитель Феміди не дав, постановивши, щоб позивачі і представники Мін'юсту Сполучених Штатів зустрілися і обговорили це безпосередньо. Урядові юристи, побачивши це рішення на 32 сторінки, м'яко кажучи, шоковані. Кажуть, суд у цивільних справах взагалі не мав таке розглядати, адже позиваються до ФБР, а це питання національної безпеки. Втім, прецедент вже створено. І отже, будь-яка людина, якій відмовляють у в'їзді до США через те, що вона начебто у чорних списках, від сьогодні має повне право позиватися і послатися на рішення судді Тренга з Вірджинського суду, який визнав це незаконним. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Розширити лікарську допомогу ВІЛ позитивним дітям взялися у фонді Олени Пінчук. Сьогодні там оголосили про старт нового проєкту «Не від, а заради дітей», у рамках якого постраждалі від епідемії ВІЛ-СНІДу маленькі українці отримують доступ до нових мобільних клінік. Програма діє вже 10 років. За цей час вдалося допомогти тисячам маленьких українців, наголошують у фонді. Завдяки новій ініціативі планують оновити автомобілі, залучені у програмі. Мета проекту – допомагати дітям, які ВІЛ-інфіковані або народжені від ВІЛ-позитивних матерів, які живуть в маленьких городах та селах і які не доїжджають до великих міст і не отримують кваліфіковану допомогу лікарів-інфекціоністів. Хочемо зібрати 800 тисяч гривень і дуже сподіваємося, що в нас вийде. Ми зможемо оновити обладнання, звісно, за ці гроші. Наша задача – зробити так, щоб цих дітей було як можна менше. И вместе с тем досмотреть тех детей, чтобы вовремя увидеть те осложнения, которые бывают от антиретровирусной терапии. Также мы осматриваем детей, которые впервые выявлены. И если в этом необходимость, эти дети нами же, возможно, госпитализируются в стационар. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліпманом. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.